Леоніда Панова, наш літак зі посадку в аеропорту міста Анталії. Ласкаво просимо до Туреччини. Температура повітря в Анталії складає 24 градуси Цельсія, вище нуля. Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях, не відстебайте ремені безпеки та не відкривайте багажні полиці до остаточної зупинки літака. Вигляд або пристебнути ремені до нашого запрошення до виходу. А будьте уважні та обережні, відкриваючи багажні полиці, перед виходом переконатися в тому, що ви не залишили свої речі у літаку. Від імені авіакомпанії «Розавітер» командир літака та екіпаж дякують вам за ваш вибір. Нам було приємно піклуватись про вас протягом цього рейсу. Ми сподіваємося, що ви задоволені польотом і будемо раді зустріти вас знову. Пані та панове, звертаємо вашу увагу. Наш вебсайт windrose.air, за допомогою якого маєте можливість придбати квитки, замовити додаткову послугу, також отримати інформацію щодо діяльності нашої авіакомпанії. Ми прощаємося з вами, бажаємо приємного перебування в Анталії, а удалого продовження ваших подорожей. До побачення, все найкращого та гарного вам відпочинку. Ми разом живемо, віхом ларів для танцаря і робот, волком цю